Так, продовжуємо відео. Скориставшись вільним часом, я знову ж таки вийшов з приміщення головного вокзалу і зайду на цю парковочку, яка є південніше від вокзалу. Ну, слід зауважити, що я побачив всередині. Ну, вражає кількість людей, так би толерантно кажучи, римської національності, які тут бігають, шумлять, ведуть себе не зовсім культурно. Так. Чесно кажучи, я от, ну, бував в різних країнах, бачив, ну, є роми. Як в Польщі, наприклад, роми займаються торгівлею. В Венгрії там займаються виготовленням різних речей, з міді там продають всякі. У нас чомусь заведено, що або щось гадають, або крадуть, або займаються якимось таким, ну, просять милостиню. О, можна побачити трошки вдалині. Теж група ромів сидить прямо на траві. Серед них дорослі, старші, діти. Ще одна там під деревами. Я думаю, що одним з виходів з даної ситуації – це просто не давати їм нічого. І вони зрозуміють, що тоді треба братися. Одне діло, коли ти даєш милостиню людині, яка скалічена, не може заробляти, там, людина похилого віку, там, яка теж її не зустрічає на життя. І зовсім інша ситуація, коли люди, скажімо так, повноцінні, здорові, і в них свого роду таке ремесло, що вони от нічим не хочуть займатися. І ти повинен якось до них так ставитися, особливо давати їм якісь там кошти, ще щось таке. Використовують дітей в такому, можна сказати, бізнесі. Тут у нас така ще станція, їдуть буси в сторону Варшави. О. От такі автобуси. Це вже щось по-людське, якісь громадський транспорт, а не оці Богдани, тарандайки, маршрути. Де всі їдуть, як шпроти. Я би ще взяв обов'язковим фактором громадського транспорту. Зробив наявність кондиціонера, вентиляції там з фільтрами. То літом це серйозна проблема, дохота. Так, ось така тут парковочка. От видно, стоїть електромобіль Nissan Leaf. Взагалі в наших краях це вже не новинка, не рідкість. Вдалині видно, що пилі знову ж таки собору. Вигляд на вокзал. Поки є час, можна походити, познімати. Знаєш, там така Чесно кажучи, з огляду на те, які машини тут стоять, не скажеш, що в країні криза. В часи, коли люди їздили на Жигулях,
вже давно минули. Все, як правило, іномарки. Ну, правда, що, на жаль, ціни не зовсім адекватні на ці навіть вживані автомобілі. Не зрозуміло, чому вони в нас все ж таки коштують. От перетинають кордон, і зразу їхня ціна стає майже в два рази більше. Які в нас є такі в Україні виробники автотранспорту, яких треба захищати цим митом, акцизом і так далі. Практично нічого толкового не виробляється. Ліпше, скажімо так, навпаки, зробити нормальні умови розтаможення автомобілів, і автомобілів би стало більше, і, скажімо так, бюджет поповнювався, всі би легально розтаможували собі, розмитнювали, точніше. Ох. Проривається в мову все ж таки русизми. Як би там не дивишся телевізор, хоч я останнім часом майже не дивлюся телевізор. Окремо так новини. Я вже б ходив тут практично з цієї околиці. Але в будь-якому випадку краще потратити трошки більше часу, заїхати на головний вокзал. Бо виходить якось так не зовсім справедливо, тому що ти платиш гроші, купляєш квиток, заходиш пів вагона без квитків, їдуть зайчиком, дають хабаря 50% вартості квитка, а ти мусиш стояти. І потім ці люди, вони якраз розказують, які вони патріоти, як вони за Україну на словах. А коли доходить до глибини кишені, всі мовчки забувають про всі свої гасла. Про те, що Україну треба любити не на словах, а до глибини своєї кишені. Що цей патріотизм починається з елементарних речей. Менше розмов про загальні глобальні речі, а про якісь конкретні вчинки. Не в трисунки, ну то вони ж... Такий контейнер. Давай мені. Ще раз можна побачити. Ромю. Треба буде міняти тут з тим парком, а то після того, як реконструюють площу Двірцеву, якось не зовсім буде доречно мати поруч такий парк з таким газоном, деревами, освітленням, лавками допотопними, людьми з підозрілою зовнішністю. Що ж, панове, більше нічого тут цікавого, на жаль, немає. Цього найкращого. Не забуваємо підписуватись, ставити лайки, поширювати, писати коментарі. Навіть якщо ви там хейтер, можете хейтити. Цього найкращого, бути позитивні.